Колишня залізнодорожня лікарня вже більше не заклад району. Депутати Ужгородської райради нарешті передали заклад у власність Ужгорода. На черговому засіданні сесії міської ради депутати вирішили виділити кошти для ремонту закладу. Також ми прийняли субвенцію з державного бюджету щодо капітального ремонту Ужгородської районної лікарні, яку нам на останній сесії Ужгородська районна рада передала вже на кінець. Вона вже буде зараз належати Ужгородській міській територіальній громаді. 10 мільйонів гривень – це передбачається на капітальний ремонт Ужгородської, вже зараз міської лікарні. Це колишня залізнодорожня лікарня і ще колишня – це Ужгородська районна лікарня. Міські обранці виділили кошти і для завершення ремонтних робіт по благоустрою пам'ятки «Совинне гніздо». Зокрема, там обладнають вентиляцію та опалення винних льохів. Це кошти держсубвенції. Її місто отримало в розмірі понад 22 мільйони гривень. 22 мільйони 107 тисяч гривень. Департаменту міської інфраструктури по коду 12-17-380 виконання інвестиційних проєктів за рахунок інших субвенцій з державного бюджету на об'єкт капітальний ремонт вулиці Болгарська в місті Ужгороді. Цифри 23 мільйони 275 тисяч, читати як 22 мільйони 107 тисяч. Затвердили звіт про виконання програми економічного і соціального розвитку міста Ужгород за січень-вересень цього року. Проголосували на сесії міськради Ужгорода і за програму підтримки державної установи «Закарпатська установа виконання покарань номер 9» на наступний рік. Виділили кошти і для придбання місту нових електробусів. Йде мова про 10 електробусів, які, значить, де співфінансування 40% міська, громада 60% державний бюджет для того, щоб ми могли, значить, закупити ці електробуси для нашого міста. Це дійсно такий хороший проект, і там приймали багато компаній участь, там і турецькі, і корейські, і українські. Зараз визначає тендерний комітет переможця, і я надіюся, що буде переможець, і ми будемо для громади нашого міста закупляти екологічно чистий транспорт. Депутати підтримали програму сприяння діяльності 3-го стрілецького батальйону військової частини 3002 Національної гвардії України на наступний рік. Натомість депутати голосували також за подолання вето на виділення під гаражі 2 земельних ділянок перед обласним кардіологічним диспансером по вулиці Берчині. Так ці ділянки залишаються у власності міста. Було прийнято рішення зняти ці питання на даний момент. На довершення запросимо учасник любої дії, подивимося графіку, подивимося детальний план території. І, в принципі, ну, колись мій колега Віталій Голови виступав, що по детальному плану там зберігся парк. Але акцентую увагу на тому, що, ну, по тій інформації, яка зараз наявна офіційна, там об'єкти, це не йде мова про кладовище. Ми, фракція «Рідне Закарпаття», теж виступаємо проти того, щоб зазіхати на території кладовища, але насправді, ну, мова про це наразі не йде. Також під час сесії кільком ужгородцям виділили матеріальну допомогу насамперед на лікування.